Скоротять більше 200 медиків у Кривому Розі. Роботи лишаться працівники першої і третьої лікарень та пологового будинку. І все через нестачу грошей на зарплатню. У ситуації розбиралась Тетяна Полякова. У Галини Карпук, як завжди, багато пацієнтів. Вона – медсестра приймального покою. Нещодавно дізналась, що з 13 травня її звільнять. Очень сложно все это воспринять, потому что я тут 30 лет проработала, фактически всю жизнь здесь, в этой больнице. Привыкла, знаю работу, люблю свою работу. Ну, к сожалению, придется теперь искать новую. Неприємну новину в третій міській лікарні Кривого Рогу повідомили ще 122 співробітникам. Керівник закладу каже, все через недофінансування з міського бюджету. Вже зараз медикам затримують зарплату за 3 місяці. К сожалению, только у 3 больниц не было дофінансування. Город выделил деньги, но 3 больницы не дофінансировались. Это первая, третья и первый городской роддом. Мы неоднократно писали письма и мэру города, и заместителю мэра, и непосредственно Мурашко Константин Витальевич, но вопросов, ответов на наши вопросы они не дают. У першому пологовому будинку зарплату працівникам поки що виплачують. Однак і тут, кажуть, скорочення не уникнути. За 3 місяці должен был предупрежден профсоюз, за 2 місяці сотрудники лечебного учреждения. То есть если это начинать сейчас, то да, действительно, 31 мая уже должны быть сокращения. Недофінансування склало понад 30%. З державного бюджету Кривий Ріг отримав субвенцію на зарплатню лікарям. Але цих грошей недостатньо, кажуть місцеві чиновники. У 2017 році дофінансування составило більше 300 мільйонів. Город дополнительно в декабрі на сесії виділив фінансовий ресурс на лечебные учреждения, но мы прекрасно понимаем, что все равно этого же явно недостаточно. Чому лікарям нічим платити, ми запитали в обласному департаменті охорони здоров'я. Але, виявляється, після децентралізації це більше не їхня компетенція. Тому ми направили запит до Міністерства охорони здоров'я. Чекаємо на відповідь. Тетяна Полякова, Віктор Степанов. Деталі.